Привіт, Ковель. Мене називають Сашко Брутальний. Я вітаю всіх з наступаючими святами. У нас у Львові, до речі, акція до Пасхи. Якщо прийдеш в супермаркет, купиш пачку маргарину та наклейка на яйця в подарунок. Ось, і також молоко зробило акцію для тих, хто приходить завтра в нічний клуб вечором, приведе з собою ще одного друга, гарантовано отримує хороший позитивний настрій, багато кучу емоцій. Від мене Сашка Брутальний і діджея Пона. Так що зустрінемося завтра з 11:00 вечора. Побачимося.